Дайте печенюшку. Вони говорили, що не воюють із мирним населенням. Здравствуйте. Здоров'я ваше. Вони сказали, що не хвилюйтесь, ми цивільне населення трогати не будемо. Але брали в полон хворих на хворобу Паркінсона, Мандраж. Вони сказали, що наводчик, а які ж там наводчики, то наводчика, ви ж бачите, руки колотяться, він навіть на кнопку не може попасти. пенсіонерів, Щоб на старості років сидіти оце в цьому, 10 градусів морозу. почали викрадати, катувати і розстрілювати мирних людей. Я говорю, Доня, не вір їм, що вони стріляти не будуть. Парень и девушка. В лобовое стекло. О, до шльомі я його гада запомнила гарно. Скотиняку, щоб он здох. Ми розкажемо і покажемо, як російські військові втиралися в довіру місцевому населенню. Мы вас освободим, и все будет хорошо, и заживем. Це Євгеній Юрійович. Ось він. Да, це він. Втікаючи, вони залишили у розгромленому дитячому садку люб'язні прощальні плакати, а також багато трупів мирних жителів. Тут бутылки с-под водки были русской, коньяк какой-то был, не помню, какой-то импортный. У когось, видно, надибали. І десь от тут от два перших тіла лежали. А от там далі ще два і ще один трохи далі був. Перебиті вони були дуже сильно. Нога зломана напополам, кістка торчала, голови побиті. Та там і на шиї, як воно правильно називається, стромболізна полоса, или як. 5 закатованих хлопців, молодих причому. Саме на території цього великого маєтку у селі Здвижівка, що на Київщині, і знайшли вбитими 5 цивільних чоловіків. Їх понівечені тіла лежали на задньому подвір'ї, яке виходило прямо в ліс. Російські військові жорстоко закатували і стратили цих чоловіків в останні дні березня 22-го року. Тоді, коли програли битву за Київ і швидко тікали з села. Серед закатованих був і 47-річний Микола Мороз. Він знайшов своє кохання вже у зрілому віці. До розстрілу прожив із своєю дружиною Тетяною лише 2 роки. Це був його перший шлюб. Просто світ, яким ти жила, просто рушився в одну секунду. Скоріше всього, це отчество Адольфовича. Адольф. А то ж батько був Адольф, звали його. Мене звати Дмитро Джулай. Я журналіст Радіо Свобода. Це масове вбивство 5 цивільних чоловіків, серед яких був і Микола Мороз, ніяк не виходило у мене з голови. Хотілося дізнатися, хто ж міг бути причетний до цього. Я проаналізував тисячі сторінок та повідомлень у російських соцмережах та ЗМІ. Поговорив із близько 100 жителів Здвижівки, родичами вбитих, місцевими полоненими, з рідними розстріляних, які бачили останніми, яких друзів та коханих забирали російські військові. І мені таки вдалося знайти тих, хто може нести відповідальність за цю жорстоку розправу. Це історія про лицемірність російських військових, їх вдавану люб'язність, яка після провалів на фронті закінчувалася пошуками винних серед цивільних українських громадян та їх вбивствами. А багатолітній вплив розпропаганди давав їм індульгенцію на ці жорстокі та масові страти. Це одна із неосяжних колон РФ, яка рухалася у перші дні повномасштабного вторгнення через село Здвижівка, щоб захопити Київ. Подивіться, возле хати, подивіться, що робиться. Це у нас, в Здвижівці. Здвижівка – невелике село за 40 кілометрів від столиці. Саме тут, у Здвижівських лісах, російські військові розбудували свою найбільшу на Київщині тилову військову базу. Справжній логістичний хаб для наступу на столицю України. Російська армія розбудувала тут ціле містечко із саморобними душовими кабінами та імпровізованими їдальнями. Тисячі одиниць техніки, які орки накопичували в селі.
Ни конца, ни края не видно. За неофіційними підрахунками, в цих лісах знаходилося близько 6 тисяч солдат РФ. Переважно так звані елітні підрозділи десантників. Їх метою було взяття Києва. І вже тоді, на початку повномасштабного вторгнення, починаються розстріли цивільних у Здвижівці та її околицях. На отрезке метров 200. 3 расстрелянные машины. Дальше трасса еще не проверена. Ну вот здесь просто стояли войска русские. И всех, кто шел по трассе, расстреливали мирных. «Жигули» я уже показал. Сейчас подойду, покажу издалека. Микроавтобус. В лобовое стекло стреляли. Убили людей. И они ушли на обочину. Мами, в Білорусі переговори починаються завтра, 28 числа. То ми, каже, стріляти не будуть, то ми будемо виїжджати звідси. Я говорю, доня, не вір їм, що вони стріляти не будуть. Це ж вони, якщо вони так наперли до нас, непонятно чого і як. А вона каже, мамо, це ж переговори в Білорусі, при переговорах ніхто не стріляє. 28 лютого 22 року ось в цьому мікроавтобусі російські військові жорстоко розстріляли сім'ю Кончаковських, зокрема їх 18-річного сина. Бабуся разом із 5-річною онучкою, які теж були у машині, дивом вижили. Куля застрягла у маленької Насті прямо в голові. Якось з вищим трудом я її витягла, а у неї той глазик, якби ви бачили, той глазик, щось страшне таке напухше, здорове, синє. Я її положила в фургон на одіяло, а потім думаю, це ж вони зараз її нас обоїх розстріляють і машину спалять, бо напротив там уже була якась іномарка спалена в цьому місці. Я її бистренько настелила одіяло на березі в лісі, перенесла туди. Окутала її, промила ту ранку. Я так кричала, за що, що він вийшов з лісу. За що ви нас розстріляли? А откуда ми знали, що ви там в фургоні везете? Може, там пулемет був? Здвижівку посилено охороняли російські десантники. Це були підрозділи зі складу 98-ї дивізії ВДВ. На цьому відео, яке було відзнято російським Міноборони в Здвижівці, це чітко видно. Вся російська техніка на блокпостах у селі має характерне тактичне маркування – перевернутий трикутник із стрійкою всередині. Його використовують лише костромські десантники, які і входять до складу тієї ж 98-ї дивізії ВДВ. Вона вважається однією з найелітніших в РФ. Тут техніки дуже багато стояли. Тут стояв блокпост, там вони з деревиняк якась була, перекривали, відкривали, закривали, типу йожика такого ставили. Там БТР стояв, під забором там БТРи стояли, перед колгоспом там теж були зариті, вкопані БТРи. Тут ось 2 мішки були з блокпостом. Навіть коло остановки, і то там теж, по-моєму, то яма була, там теж було щось закопано. Це не дивно, що саме ця ділянка у Здвижівці була під великим контролем російських військових. Адже поруч, на місцевій фермі, окупанти зробили свій тиловий склад. Ховали там боєприпаси, паливо, продовольство. Як бачите, вантажівки не замасковані, стоять акуратно одна біля одної. Оце якщо взяти вся ферма і до ферми, повністю КАМАЗи, БТРи, БМП, повністю все було заставлено. Ми коли ходили забирати корови, там корови їх просто-напросто злякалися. Не можна було провести. Там, я навіть не думав, що стільки туди техніки може просто поміститися. Дуже багато стояло техніки. А поруч, у приміщенні ось цього сільського кафе, окупанти облаштували свій штаб. Одного разу, коли йшли сюди, бачили, як гражданських полонених вони десь привозили і зв'язаними руками, із ізолентою білою чи скотч. Ілі скотч, ілі оці ці мотузки такі зажимні білі. І на глазах теж були зав'язані глаза ізолентою.
Просто з машини там, тут і тігри їхні, і рисі стояли. Вони просто їх спригували і десь туди вели. Покажіть, куди приблизно вели? Ну, ми проходили сюдою, то вони десь, ну я не бачу, ну туди, я так зрозумів, штаб не заводили. От де здання вели, мабуть, туди на допрос. Тому що там охрана стояла, там машини їхні стояли. І тим більше, як ми туди хотіли пройти, один їхній часовий сказав, що тут сюди не можна, тут штаб дивізії. Думаю, спасибо, що сказав. Будемо знати. За нашою інформацією, тут знаходився штаб вже згадуваної 98-ї дивізії ВДВ. І буквально у 700 метрах від нього російські військові облюбували великий маєток, де проводили своє дозвілля. Влаштували там такий собі дом офіцерів. Зранку до вечора вони там торчали. Дуже для них гарна хата, розслабляться. Охороняли день і ніч. Там вони ж каву пили, і відпочивали, чи що вони там робили. Окрім кави, з того, що відомо, російські військові тут розпивали спиртне, грали у більярд, паралельно нищили та грабували майно господарів. А пізніше на задньому подвір'ї саме цього маєтку і знайдуть закатованими 5 цивільних чоловіків, серед яких був і житель сусіднього села Озера Микола Мороз. Коли ми одружились, мені було 50, Колі 43 роки. Він одружений не був до цього. Він теж довго шукав дружину, тому що він хотів, щоб людина була для життя, щоб людина подобалася для життя. Ми прожили разом 2 роки. Це були самі кращі роки, одні з найкращих років, можна сказати, мого життя. Як мужчина, він дуже був романтичний. Я поки прийду вже утрічком, то він в 6 ранку встав на велосипед в поле, нарвав квіточок, і я коли прийду до нього вранці, то мені вже квіточки стоять. Вони сказали, що вони нас прийшли освобождати. Я кажу, а від кого ви нас освобождаєте? А вони кажуть, від фашистів. Я кажу, а що в нас хіба фашисти є? Да, каже, у вас є фашисти. Я кажу, ми такого навіть не чули. Микола та Тетяна Морози під час російської окупації жили у селі Озера. Це за 15 кілометрів від Здвижівки та прямо по сусідству із Гостомельським аеропортом. Після того, як на початку березня українські війська зупинили російську навалу по річці Ірпінь, село Озера перетворилося для окупантів на важливу прифронтову точку. Ми не знали, що так воно все затягнеться і що вони тут. А вони потім почали квартируватися. Будинки, які були вільні, вони туди селилися. Озера були у зоні відповідальності тієї ж самої 98-ї дивізії ВДВ, штаб якої був у Здвижівці. В Озерах знаходилися передові підрозділи цієї дивізії. Це підтверджується, зокрема, документами та шевронами, які ми знайшли в Озерах. Саме з Озер активно працювала артилерія 98-ї дивізії. Вона прикривала російські підрозділи, які наступали на Київ. Тут вже почалась війна, почали падати снаряди. Десь тільки ввечері 1 годинка була, десь з 7 до 8, коли вони затихали, не стріляли. Остальний час вони постійно стріляли. У мене від того, що вони з городу стріляли, у мене тряслись внутрішні органи. Ми вже хотіли виїхати, але машини не було. Машини виїхати вже не було. Дехто виїжджав,
кого розстріляли, хто прорвався. Крім того, у нас через дорогу живе до сих пір дідушка, йому 90 років. Він не міг сам себе обхожувати. Світла не було, газу не було, він би замерз. І ми його взяли до себе. І потім вже виїхати ми не змогли, тому що дідушку ми не могли оставити вже. Коля і Таня кажуть, підемо до нас. До нас. Як уже буде, так і буде. Будемо гуртом. У нас дров'яний котел, до хоч тепло нам буде. А там що там у погребі є засолене, що ну, будемо їсти, поки що там буде видно. І вони мене забрали. Отак. Так би без них, думаєте, було б... Я б не вижив. Ні. Згадуєте, буває, Колю чи зараз, чи ні? От рік пройшов вже майже. Чого не треба питати? Людина ще така, що жити треба було і жити. Перші дні ми не знали, хто тут головний і взагалі хто сюди заїхав. Тільки чули, що це техніка, і ми розуміли, що це російські військові заїхали. До нас приїхали в село 25 лютого, і в нас була повна окупація з цього дня. До мене особисто приїхали 15 березня, приїхали 3 військові і 4-й водій був на автомобілі. Представився один, що його звуть Євгеній Юрійович, що він тут старший. Остановився джип, вийшла людина, зайшла до магазину. А що за джип? УАЗ Патріот. Він вийшов з магазину, сказав, хлопці, йдіть до мене. У нас тут сиділо 5 чоловік. Ми зайшли, він сказав, що тут треба прибрати. І після цього сказав, що ми тут зробимо штаб і все буде так, я головний, і все буде так, як я скажу. В нього позивний Пріма, і тоді не сказав, як його звати. Це вже потім, коли ми вже спілкувалися з людьми, потім з нашою старостою села, то він був, якби представився вже і їй. І мені здається, потім мені пізніше ми ще раз з ним спілкувалися, і він представився як Євгеній Юрійович. Але якихось звань він не назвав. Проаналізувавши великі масиви відкритих даних та зіставивши їх зі свідченнями жителів Здвижівки, які пережили окупацію, мені таки вдалося ідентифікувати цього Євгенія Юрійовича. У мене є фотографії російських військових. Я хотів, щоб ви подивилися на них. І, можливо, серед них ви побачите ось цього російського військового Євгена Юрійовича, який приходив до вас і представився, що він головний у селі. Подивіться уважно. Угу. Ось він. Цей старший, що був у нас. Чи це цей російський військовий сказав, що він головний? Можливо, ти впізнаєш. Ось це він. Чи ви знаєте Євгенія Юрійовича? Так, це таки приїжджав. Приїжджав. Оце він. Це він? 100%. Це Євген Юрійович. Ну так, це він тут був один із командувачів, які тут всім правили, скажімо так, в той час окупованої території. У вашому селі? Так. Ви не помиляєтесь? Ні, це мільйон відсотків, що це він. А чому така впевненість? Ну, тому що я общався, тобто він мені щось там питався, я з ним спілкувався, як з вами, щось мені розказував там, за те, що яка в нас, як ми живемо неправильно, тобто, як він розказував. Що там Росія, тобто, я його знаю дуже добре, пам'ятаю. І буду пам'ятати теж це обличчя дуже довго. Этот разъезжал он туда-сюда. Я-то понял, что командир, раз он разъезжал на такой машине, потому что не все на таких ездят. Это командирская машина, понимаете? Он не УАЗик, а такая, как УАЗик тоже. Тигр? Да. И сверху, понимаете, как зенитка такая стояла.
Будто бы мужик такой неплохой мне показался, вот этот, такой не зловредный. Сказав, що він замполіт. Що було сказано, це що він замполіт, а яких звань не було сказано. Він мені схоже, отут, оце саме більше. Оце схожий, так? Угу. Схожий на Євгенія Юрійовича, так? Так. Справді, на фото мешканці села Здвижівка опізнали Євгенія Юрійовича Золотарьова, високопоставленого російського військового. Гвардии майор Золотарев не понаслышке знает, как важно военнослужащим такое внимание. Євгеній Юрійович Золотарьов, виконувач обов'язків заступника командира тієї ж самої 98-ї дивізії ВДВ, штаб якої знаходився у Здвижівці, а частина її підрозділів у селі Озера. От командования 98-й гвардейской воздушно-десантной дивизии всего лишь состава выражаю благодарность. Євгеній Юрійович Золотарьов – ВО замкомандира дивізії по військово-політичній роботі, простіше кажучи, замполіт. Мы изготовили от партии «Единой России» календари для наших ребят, героев наших. Большое. У свої 41 рік в майора Золотарьова на грудях цілий іконостас. Зокрема, він має медалі за війну у Сирії та анексію Криму. А після повномасштабного вторгнення в Україну отримав ще й нову нагороду – Орден Мужності. В школе почетные гости, ветераны боевых действий. Евгений Золотарев подобные послания уже получал и признается, что такие весточки действительно трогают до слез. В Іваново, яке знаходиться за 300 кілометрів від Москви і де базується 98-ма дивізія, Золотарьов після повномасштабного вторгнення став ледве немедійною зіркою. Його запрошують на святкові концерти, спортивні змагання, зустрічі із місцевим губернатором, ветеранами та мобілізованими. Його фото навіть є в експозиції місцевого музею. Та найбільше Золотарьов любить приходити в місцеві школи та розповідати учням про честь та доблесть російської армії. Евгений Юрьевич рассказал студентам про цели и задачи проведения специальной военной операции, участие в ней 98-й гвардейской дивизии ВДВ. Также он подробно остановился на своем личном участии в боевых действиях под Киевом, Изюмом, Попасной и других направлениях, проведения гуманитарных миссий, оказания помощи пострадавшему населению. Такими воинами гордится наша страна. Але майор Золотарьов чомусь не розповів російським школярам про те, як його підлеглі вбивали у Здвижівці мирних жителів. Ось що лишилося від цивільної автівки, яку жорстоко розстріляли російські військові разом з її водієм. Вбитого чоловіка окупанти потім закопали в лісі. В цьому злочині, за інформацією СБУ, зізнався костромський десантник, боєць тієї ж самої 98-ї дивізії, що пізніше потрапив в український полон. Ну, за населенным пунктом Здвижевка. Здвижевка? Да. Угу. Информация такая, что это был разведчик или арт-корректировщик. Ну, кто еще? Которого вы закопали там? Да. Насправді, розстріляним був ніякий не розвідник ЗСУ і не коригувальник, а 33-річний програміст із Києва Дмитро Бондар. Він просто намагався евакуюватися із зони бойових дій. Ваш полк расстрелял человека и закопал его. А вы говорите, ваш полк этим не занимался? Ну, я же говорю, это все был один раз. Все, это на моей памяти. Это больше, никаких таких вещей больше полк не делал, ничего. Единичный случай – это тот, который удалось на данный момент доказать, что вы к нему причастны непосредственно. Вот это единичный случай. Поэтому он у вас единичный. А доказали бы еще 100, вы бы сказали, ну это же всего 100 случаев. Загалом, за час перебування 98-ї дивізії ВДВ та її заступника Євгенія Юрійовича Золотарьова у Здвижівці та її околицях було вбито щонайменше 18 цивільних людей. Ще 2 лишаються безвісти зниклими. Алло, Евгений Юрьевич, здравствуйте. Да, слушаю. Здравствуйте. Смотрите, смотрели ваше выступление в школах, где вы рассказываете про подвиги российской армии. Хотели просто уточнить один момент, почему вы не рассказываете российским школьникам о массовых убийствах мирных украинских граждан в селе Здвижевка Киевской области, которым вы руководили? Чем руководил? Вы были в селе Здвижевка Киевской области, называли себя руководителем этого села, и в нем происходили убийства мирных граждан.
Много людей вас опознало, Евгений Юрьевич, в этом селе. Дивіться. Це ж правда роздача гуманітарки у вашому селі. От відео це яке? Село наше, Село да. ваше, так? Ось мене... Це Євгеній Юрійович. Покажіть, будь ласка. Ось він. Це Євгеній Юрійович. Да. Оце він так ходив в такому одязі, шапочка оця зелена, і георгіївська стрічка, і оце скотч на руці. Да, це він, да. Оце він говорить, да. Здравствуйте. Здравствуйте. Здоровья ваше. Вот от нас, как бы, да, помощь. А як він вам здався, такий достатньо вічливий, да? Це Євгеній Юрійович, достатньо такий? Ну так, не в грубій формі. Ми спілкувались так, доволі такий вічливий. Ну, він більш мовчав, я ж кажу, це говорив другий. Ага. Більше він спілкувався, він розказував, що треба робити, і що ми вас освободимо, і все буде хорошо, і заживемо. І... Хоча ми говорили, що нам не треба нас ні освобождати. Від кого освобождати? 10, 5. Дайте печенюшку. Ми були отут за цими. Тут просто сітки тої не було, тут було розгорожено, я ще не загородив. І просто біжить людина. Ну, я думали, ну просто біжить, де біжить, бо сюди і ходили. Люди ходили, бо по селу не пускали. Потім почались вистріли. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Ну, поняли, що по йому почали стріляти. Ось саме за цим 19-річним хлопцем Владом Бондаренком і гналися, стріляючи з автоматів, російські військові. Перед тим окупанти взяли його в полон у сусідньому Гостомелі. Але під час зупинки у Здвижівці хлопець зміг вислизнути від своїх конвоїрів та намагався втекти. Вони запросто могли його догнати, тому що він біг не дуже сильно. Так, медленно біг. Бо я думав, що ще якийсь, ну я не думав, що молодий хлопець, я думав, якийсь такий, ну, мужичок в годах уже. І куди він добіг? Пробіг туди пощить, наче до комишів, виходить, і по йому попали, він упав. Там же їх 4 чи 5 було. Хтось із них сказав, що типу, можете його в госпіталь там, типу, ну, туди-сюди, типу, спасти, а другі сказали йому вже все. Тобто, ну, я так розумію, не хотіли його вести. Не хотіли нікуди його одягати і просто-напросто в спину лежачого вже просто дострілили з автомата. Теж там очередь була. Невелика очередь, але ну, шмальнули просто в спину і все. 19-річного Влада дострілювали не тільки у якихось десятках метрів від російського госпіталю, а й вбили фактично на очах російського командування. Адже поруч, у якихось 150 метрах від місця розстрілу, знаходився штаб вже добре відомої нам 98-ї дивізії. А ще? Да, тут куча фотографій. Оце він. Це він? Да. А як ви знаєте, що це він? Ну, знаю, що це він. От це щербіна на зубах. Пізнаєте, да? Ну, Да. подивіться ще, може. Так, ну це він, ну що дивиться. І що ви можете про цю Він людину? казав, що він замполіт, а хто він такий? Євген. Євген. Майор Євген, а фамилия... Ой. Он, понимаешь, он играл такую роль хорошего парня. Ну, со всеми по-доброму разговаривал, ни на кого там ни пистолетами не махал, ни автоматами. Ну, замполит это практически ФСБшник. Думаю, что это... Не знаю. Может, театрально. Играл очень хорошо. То есть он, вот о нем никто же ничего плохого не говорит. Ну, такой замполит это ж хитрый человек, который сам не верит в то, что говорит. Та одна із найважливіших речей, які нам вдалося з'ясувати, це те, що замполіта Золотарьова неодноразово бачили на території маєтку, де пізніше і знайдуть закатованими 5 людей, серед яких був і Микола Мороз. Это было где-то на 14-й день, когда нам разрешили со двора выходить. Во время оккупации даже было.
Ну, як би людина, мій товариш, попросив зайти подивитися, що в нього там котів погодувати. І оце ми прийшли дивитися. Тут стояло 2 часових. Один отут сидів на сейфі розломаному, а другий отут був. А далі нас не пускали. А там їх було нормально, так, наверное, чоловік з 10, може більше. Женя, дивіться, і от цього замполіта Євгенія Юрійовича, як часто ви Я не бачили? знаю, Євгеній, він Женя, це точно. І от 3 рази на день, 4 вони сюди під'їжджали. Оцей Женя, так? Да? Оцей Женя з водителем і з прапорщиком. Прапорщика не знаю, як звати. І як часто він у цьому будинку був, цей Женя? Ну, що я бачив, як машина під'їхала, я там не бачив, що він 100% в машині був, як би у мене двор далеко. Но машина приїжджала 3-4 рази на день, так точно. І що вони тут робили, не знаю. Ну, і ви бачили, що він крутився в цьому будинку? Кожен день. Кожен день я його навіть тут, бо ми колись прийшли один раз, і він тут був. Ну, нічого такого не можу сказати, він не кидався, там, з пістолетом не бігав. І про що ви говорили з ним тут, якщо можливо? З ним ми один раз там говорили, бо він шукав інструкторів НАТО, 2. Ну, а ми йому казали, що в селі інструктори НАТО, в селі таких грошей нема, щоб наняти інструкторів. І кого навчати тут, пенсіонерів чи кого? На вашу думку, він знав про те, що тут відбувається? 100%. Звісно, знав. А як замполіт може не знати, який сюди приїжджає? Ну, якщо рахувати, що він далі вдома не ходить, ну, може, вони втайні запитали їх. Ну, це ж фантастика. Звісно, знав. Середина березня 22-го року російські війська продовжують жорстоко атакувати та не полишають планів захопити українську столицю. Спочатку, коли вони зайшли, вони ставилися ще миролюбиво до нас, тому що вони надіялися, що вони тут зупинилися, зараз вони підуть на Київ, візьмуть Київ, де там в них, не знаю, парад, все. І вони казали, що все нормально. Вони ж ставилися, але коли вже їм дали відсіч, вони стали більш агресивними, і тоді вже жорстче ставлення почалося. Якщо ти хочеш кудись вийти, у тебе обов'язково має бути біла пов'язка на руках. Якщо в тебе її не буде, ти можеш отримати кулю. Коли танки їхали, тобі обов'язково треба було присідати і руки в сторону, щоб бачили, що в тебе в руках нічого нема. Кудись далі перейти, треба було питати дозволу. Звичайно, що в темні сутки, якщо ти вийдеш і замітять, прийде автоматна черга. Від автоматних черг ми з Колею тікали по городах. Тоді село Озера було важливою точкою у битві за Київ, адже саме з цього району висувалися російські підрозділи і переправлялися по понтонах на інший берег річки Ірпінь. Саме тут вони намагалися прорвати українську оборону та увійти до Києва. Але українські бійці відчайдушно чинили спротив російській навалі та водночас завдавали так званим елітним підрозділам РФ великих втрат. Ось це українська арта прицільно попадає по замаскованій техніці біля села Озера. А це вже обстрілює артилерійські позиції окупантів безпосередньо в цьому селі. Постоянно і кричали, і навіть ночі, і кричали, і матюкались. Фонарики то включали, то не включали, щоб їх не було видно, як вони назад тікають. От, і вони розбігались хто куди і тікають. І потім, з кожним днем у них, звісно, вони поїхали, їх там наші побомбили. От, вони ще зліші стали. Потім, вроді би, ближче туди до обіду більш-менш нормально, можна було по воду сходити. На наступний день вже й по воду не можна ходити. Ви рознюхуєте, ви розвідуєте, ви здаєте, де ми стоїмо, де ви що. Він не нервувався, він спокійний був. І навіть якщо були якісь емоції, він все тримав собі. Що в нього було в голові, я не питала. Сама була в шоці від всього. Коли стріляли, то вже хотілося просто під землю заритися, щоб цього не чути.
У цей день Коля пішов до дідушки, якому 90 років, нашому сусіду, закривати клійонкою вікна. Ну і дивлюся, чи солдати теж йдуть. Йдуть до нас у двір. У двір заходять і Колю питають, у вас де телефон? Ви, значить, в карман мені маєте телефон дає, то зразу раз, а це що? Він каже, це робоча зйомка, я з роботи. Він так подивився на його. Ми вас розстріляємо. Зразу каже, при всіх. Так і сказав? Так, да, ми вас розстріляємо. Коля працював електриком на підприємстві, і вони у Колі знайшли фото, дуже старі фото нашої місцевості. Це старі фото були, вони давно робилися. Але вони сказали, у нас стояли там танки. Коля каже до них, ви подивіться дати тих фото. А вони кажуть, ми тобі не віримо, ми тебе розстріляємо. Отак зброєю, я стояла там. Він стояв, він отакого на мене наставив зброю і тако, типа ушла. Я ушла і обратно. Це Коля ще хвилинку-дві постояв, вони зателефонували комусь. Я не знаю, кому він телефонував, але, можливо, вони зателефонували начальствові. І, можливо, той сказав, давай їх бери всіх та й давай сюди. І все, після того дзвонка вони Колі натягнули мішок на голову, руки за спину, посадили в машину. Куди вони його завезли, я не знала, але тепер я знаю зараз, що вони з Движівку, де в них штаб був, туди вони забрали Колю. Машина туда не одна заїжджала, там і на гусеничні заїжджали, мотали, і що хочеш. Вони там чи вигружались, чи що вони робили. Ми ж так не бачили. То, що вони вигружались з машин, так це да. Вони ж там Я один КАМАЗ бачила. Здорова машина, але... Що вони там робили? Це було днем. А коли тих привезли, я думаю, за дня-два, як ми їх знайшли, не більше. Вони ще навіть не сині такі були. Ну, от, более-менее свежие, скажем так. Мороз был 14, то вони как бы задубели. В цей час, у середині березня 22-го року, у Здвижівку заїхали спецпідрозділи Росгвардії, переважно ОМОНу. Командири цих підрозділів будуть найімовірніше також причетні до жорстокої розправи над групою цивільних, серед яких був і Микола Мороз. Опа, пройшов прорив. Люди деруть з ОМОНу, блін, жесть. Більшість подумає, що основна задача ОМОНу, який входить до складу Росгвардії, це гамселити людей під час акцій протестів та пакувати їх в автозаки. Це правда. В перші дні повномасштабного наступу в розбитих російських колонах знаходили купу щитів та кийків. Вони думали, що в нас проканає так, як в Москві, в Пітері або в іншому російському місті, але вийшло не так. ОМОН не доїхав, друзі. ОМОН став на під'їзді до Харкова і залишився тут на віки вічні. Однак Росгвардія, ОМОН, СОБР також постійно беруть участь і у бойових діях та різних так званих контртерористичних операціях на території Росії. Тобто автоматом вміють користуватися не гірше від кийка. А під час повномасштабного наступу Росгвардія стала знаряддям поліцейського контролю на окупованих українських територіях. Военнослужащие и сотрудники Росгвардии принимают активное участие в работе по задержанию пособников ВСУ. Ефрейтор, ветеран АТО в составе 30-й механизированной бригады Василий держится уверенно и расслабленно. Зачистки – это их профиль. Выходим все! В освобожденных населенных пунктах выявляются лица, передающие информацию о передвижении наших войск. По адресам работают бойцы ОМОНа. В связи с этим был задержан, сейчас будет доставлен в отделение, где будет производиться его допрос.
присутствие наряда Росгвардии – это признак спокойствия и уверенной защиты. Тут дуже великий жах був, тут були кругом окопи, там були ящики, з патронів чи що вони, я не розумію. Ну, дуже багато було окопів, там були окопи. Було дуже боляче, бо це наш садочок, а вони тут зробили, ну я б сказала другим словом, просто бардак. Бардак, засрали весь садок. На тій же самій вулиці, де знаходився штаб вже добре відомої нам 98-ї дивізії, розквартирувалася і Росгвардія. Їхні бійці зайняли центральні адмінбудівлі Здвижівки, а місцевий дитячий садок росгвардійці перетворили на свій штаб. Коли в перший день я приїхала сюди, тут було на дверях написано ОМОН. Ну тут в основному було на всіх дверях ОМОН. Там стояла в углу груба, вікна не було, вони туди виходу, їх був грубий. Вікна були всі до заложені мішками з піском, землею, там навіть не знаємо, що тут, ну земля в основному була. Получається, садочок наш наверху, і якщо придивитися, воно видно все село. Эти отморозкие трусы, как террористы, прячась за спинами мирных жителей, размещают свои огневые позиції в школах, детських садиках. От те, що вони робили. Що вони робили в нас в селі. Але це він говорить про... Але він говорить, що це наші українські воїни це роблять, хоча самі це робили в нас в селі. Вони брали в колодязі воду, я до їх підходжу, говорю, хлопці. А звідки ви, хто ви, що? Ну, говорить, ми ОМОН, говорить, а звідки ж ви? З Красноярська. Говорю, хлопці, так швидко ви до нас приїхали. Вже після окупації одна із виховательок дитсадка у Здвижівці знайшла в своєму кабінеті ось цей фірмовий блокнот «Управління Росгвардії по Красноярському краю». Після цього весь пазл склався. Красноярськ – це місто в Сибіру, яке знаходиться за 5000 кілометрів від Києва. І саме звідти приїхали російські ОМОНівці упокорювати українців. Цей момент, проходячи повз цей будинок, ви щось, можливо, бачили? Хтось заїжджав туди? Я бачила, що були відкриті ворота, зламані були. Оце я бачила, що були зламані ворота, зовсім зламані. Коли вони там жили хазяїва, то там взагалі-то була така красота. А коли ми проходили скрізь вивернуті ворота, було видно, що там безлад. Зломане все було. А що там же ж, ми ж не дивилися по сторонам, бо було дуже страшно. А ми бачили зі свого подвір'я, що там хтось лазив. Віконце було вибито на другому поверсі цього будинку. Бачила, що у віконце залазили. В той час хто там мог лазити? Тільки військові російські лазили. Не чули ви якось вночі якоїсь там, може, криків, може, стрілкотні якоїсь в тому напрямку? Слухайте, да в нас так шманало в окрузі, що дом в цей період за 35 днів окупації, то з усіх сторон все щось гупало без кінця. А де воно там гупає, де воно стріляє, хто знає. Машина вот так вот стояла в поперек, Урал-Кунг стоял. Вот там вот стояла скорая. И тут еще одна грузовая машина вот так вот стояла вдоль, с которой выдавали эти пайки. Вот он здесь вот так вот стоял, и он был самого высокого даже роста, можно сказать. Вот, не то, что там вот по росту главный выделялся, а вот оно видно было, что он как бы у них командир. И они там его, они его так и называли командир. Они по званиям между собой не общались, знак отличия у них, воинских званий у них не было. І що ви до нього підійшли, чи він підійшов? Він підійшов, я вот так вот стоял, тут люди наши стоят, тут военные, тут вот это они ходят, вот так вот все крутятся. И вот тут он стоял. А он представился, я Сергей Полковник, говорит, я комендант здесь в Здвижевке, говорит, если будут какие-то у вас вопросы или вас будут тревожить солдаты Российской Федерации, все вопросы обращайтесь ко мне. Так, Ігор, я вам оці дам фотографії. Подивіться, будь ласка, чи ви впізнаєте? Сейчас. Да это он все. Вот я вот эти фотографии пролистал. Вот это точно похож, 100%. Вот он с бородой был. Он представился, Сергей Полковник, комендант. Вот так вот он представился.
О, до шльомі я його гада запомнила гарно. Скотиняку. Так я його запомнила, скотину, що бон здох. Виходимо, і так на нас стоять автомати, може 10, а може більше. А тоді ж цей же ж ділок оцей командує, на дочку показує, ти ставай. І один ставляє автомат до всі отако прямо в спину впирає і палець на крючок. Вона пойде у хату, тому що якщо там наводчики, значить ми її застрелимо, він сказав. На фото люди опізнали полковника російської поліції, який називав себе комендантом Здвижівки Сергія Вікторовича Козєїчева. І він командир Красноярського ОМОНу. Поздравляю вас с 30-летием образования отряда мобильного особого назначения. Вот первое мое правило – никогда не ждите, когда вас ударят. Раз, один раз, и ушел второй. Бей первый, бей в нос. За спиною 52-річного Сергія Козєїчева 2 чеченські війни. Він був серед тих, хто штурмував Грозний в новорічну ніч 95-го року. Має багато нагород, зокрема 2 за відвагу та 1 за мужність. Вже близько 20 років Козєїчев – незмінний командир Красноярського ОМОНу. Сергей Козєїчев, командир отряда мобильного ОМОНа Красноярского края. Здравствуйте, Андрей. Да, Сергей Викторович, добрый день. Прибувши в село, Сергій Козєїчев намагався, так само як і Золотарьов, втертися у довіру до людей. Його бійці роздавали гуманітарку, він люб'язно спілкувався із місцевими. В одном из населенных пунктов Киевской области Украины росгвардейцы передали продуктовые наборы для местных жителей, пострадавших от ударов ВСУ и оказавшихся в трудной жизненной ситуации. А головне, Козєїчев запевняв, як мені переказували жителі Здвижівки, що приїхав сюди не воювати з мирним населенням. Говорю, вибачте, ви тут старший. Говорить, да я. От, я говорю, я вас попросив би, ви збираєтесь окопи тут рити? Да, ескаватор під'їхав. Значить, я говорю, просив би вас нарити, тому що тут йде газопровід, ви зараз порвете його. І село залишиться без газу. Немає електроенергії, воно залишиться ще й без газу. Ну ви розумієте, що це таке. Ну він попросив тоді ескаваторщик, все, сказав, все, ми виїжджаємо. Дав відбій. Все, ну я його запитав, кажу, а вибачте, в якому ви званні? Ну він говорить, я полковник, командир цих ОМОНа, цього все. Ну, я говорю, дякую вам за те, що ви послухали. Але якраз із появою Сергія Козєїчева у Здвижівці насильство над цивільними набуло нових масштабів, а його запевнення виявилися чистим лицемірством. Ось це фото Сергія Козєїчева, на якому його опізнало багато жителів Здвижівки, зафіксувала камера спостереження у Гостомелі ще 25 лютого 22 року. І що попадає? Це був другий день повномасштабного наступу. Тоді підрозділи Росгвардії, намагаючись прорватися в українську столицю, були розбиті на Гостомельському мосту. А вцілілі залишки росгвардійців відкотилися і почали масовий розстріл цивільних. За інформацією Офісу Генпрокурора, Козєїчев був один із тих високопоставлених офіцерів Росгвардії, який і наказував розстрілювати автівки із мирними людьми. Було розстріляно 12 транспортних засобів, серед яких було 11 загиблих, один із них неповнолітній. Вони розстрілювали як на сафарі. Командир отряда по своим функциям прежде всего администратор. Да, я управленец по должности, а в душе я как бойцом был, так и остался. Из интервью Сергея Козєїчева, командира Красноярского ОМОНу. Если у вас там какие-то посторонние личности появятся, тоже сообщайте нам сразу, вы как бы слышали. Туда обращайтесь к этому Сергею. Я у него спрашиваю, какие посторонние личности? Я говорю, я вас первый раз вижу, как бы. Ну от так, вони сказали, що не хвилюйтесь, ми цивільне населення тривати не будемо. Друга половина березня 22-го року. План захопити Київ остаточно захлинається. Росія втрачає багато своїх солдат та техніки.
В цей час українська арта продовжує розносити тили окупантів. Петля над російським угрупуванням, що штурмувало Київ із Білорусі, поступово починає затягуватися. Серед російських військових все більше шириться шпигономанія, підсилена фальшивими тезами розпропаганди про міфічних нацистів та бандерівців серед місцевого населення. Мабуть, так легше було пояснювати свої катастрофічні втрати, непрофесіоналізм та виправдовувати свою жорстокість. Наші їх бомблять, вони злі, що собаки. Ходять і перевіряють, вони ходили, перевіряли підвали. А нема нікого, а телефони у вас є. Наші українські війська, їх тут добре причуханку дали. І попадали точно по їхніх позиціях. От, і вони запідозрили, що їх здають. І тому вони почали всіх, хоч малейший щось, вони в їх забирали. Я ще надіялась, що може десь в полоні, що вони виясняться та його відпустять. – 18 березня 22-го року. Інтернетом починає ширитися ось це саме супутникове зображення ферми у Здвижівці. Очевидно, не треба ніяких наводчиків та коректировщиків серед місцевих, аби побачити на цьому вже на той час розтиражованому у ЗМІ фото, як армія РФ самостійно створила ідеальну ціль для удару по своїй же техніці. Цікавий збіг, але, очевидно, ЗСУ теж слідкували за новинками від Максар. Бо наступного дня після публікації цього супутникового знімку обирають своєю ціллю саме ферму в Здвижівці. І влучають. Ніхто в війну не вступив. Русські ***йоби. Палає багато російської техніки, окупанти несуть втрати. І практично одразу після цього обстрілу підрозділи Красноярського ОМОНу на чолі із Сергієм Казєїчевим починають шукати наводчика в Здвижівці. Ну, машина під'їхала, КАМАЗ, лупять у двері. Той через верх лізе, той ногами відкрили, троєм на мене автомати наставили, лягай. Ну, думаю, а я ж так і в діти нічого, думаю, як мокро, як мені лягати, я ж привик до них, вже ж один кожен день їх бачу. Я стою, він знову кричить, лягай, я знову стою, а собака побіг, овчар. Он якраз по тій стежечці собака побіг. У нього такий автоматик з оптикою, він на коліна став, стрельнув, собака завіщав, побіг далі, побачив, там вже впав. Ну тоді він сказав, лягай, то я й упав вже, думаю, зараз буде так як собаці там, хто його знає. То я полежав трошки, повернув голову, хотів подивитися. Ну, в ліце так, що ж він такий? Так він мені ногою так на плечики. А ну лежать, каже, головою вниз. Ну то я вже й ліг. Разом із Миколою Музиченком Красноярський ОМОН тоді арештував близько 10 місцевих жителів. Серед них був і пенсіонер Микола Юрченко, хворий на хворобу Паркінсона. Хто коректировщик огня? Мандраж. Таке. Ну, неважно, чувствував себе. Вони сказали, що наводчик, а який ж там наводчик, як того наводчика, ви ж бачите, руки колотяться, він навіть на кнопку не може попасти у тому телефоні. Який ж то наводчик? Як того наводчика не було на тиждень, треба рано і вечір таблетку від Паркінсона, а я йому в тиждень одну або дві таблетки всього було, щоб хоч як-небудь його. І вони його забрали і переставте без таблетки вовше. Так, я вам, дивіться, вдвох одягайте окуляри. О, ну вон, ну що. На, ні, глядіть, красавця цього. Да. Ну вон же. Оце він. І це вон. І це вон. Це все вон один же ж, правда ж? Один. Оце його. Ну це все вон один. Один. Ой, скотину, що я сюди бидло. Ой, до шльом я його гада запомнила гарно. Скотиняку. Так я його запомнила, скотину, що он здох. Коли почався обстріл десь в районі ферми, там, буквально минут через 10
машини заскакують у хату, нас, ну, як кажуть, мордою в землю. Ну, він керував, оце, як нас в полон взяли, він керував цією джаз-бандою своєю. Він старший там був. Тому що виконували його команди всі. По його команді все робилося. Ну так. Да. По його команді все. Красноярський ОМОН на чолі із Казєїчевим помістив хворого на хворобу Паркінсона Миколу Юрченка, колишнього ліквідатора аварії на ЧАЕС Миколу Музиченка, в якого перед тим застрелили собаку, та ще 2 місцевих жителів ось у цей сарай. Він знаходився прямо навпроти штабу 98-ї дивізії, будинку, де жив вже згаданий заступник цієї дивізії замполіт Золотарьов, та у якихось 700 метрах від маєтку, на задньому подвір'ї якого пізніше і знайдуть 5 закатованих чоловіків. Наступні події привідкриють причини та деталі їх страти. Ось привезли нас на це місце, вигрузили нас, і ми вийшли, почали заматувати нам очі, руки. Дивився на їх. Ну так поводилися вони з нами, наче ми настоящі враги для їх. Освободителі прийшли. І повели в сарайчик. Да. Щоб на старості років сидіти оце в цьому, ні за що. 10 градусів морозу, під наглядом. Через кожні 5 минут приходить отак і заглядає. Оце ж такі двері, да? І це він приходить, фонариком світить. Куди ми втічемо? Зав'язані руки, очі. Ну, дров не було тоді. Попробуй тут 4 чоловіка калачиками. Було холодно, звісно. Ну там вони панькалися. Це причина на їм була така від фонаря. Людині Паркінсон, таблетки треба йому. Ну ми принесемо. Але ніхто так нічого не приносив. Нічого. Очевидно, Росгвардія тісно взаємодіяла із керівництвом 98-ї дивізії ВДВ, адже схоплених цивільних привезла саме на позиції десантників, а не до себе в штаб, в дитсадок. Полоненим, яких утримували в сараї, закрили очі скотчем та зв'язали руки. Але їхні вуха були відкритими, тому до них долинали розмови російських вартових. Як виявиться згодом, полонені чутимуть окремі деталі жорстокої розправи над 5 цивільними, серед яких був і Микола Мороз. Там ескаватор копав. Це ж окопи ці. Нічого не було чутно. А потім ескаватор затих, і я чую сміх. Такий наглий сміх. І вони ж ці, що конвоїри, чи як їх вже назвати, рашисти ці, щось почали їм говорити. Він каже, 6 обратно поймали. А тільки я не пам'ятаю, сказав, що озера 3 або 2, оце я путаю. Чи 3 озера, 2 Луб'янка, чи 2 озера, 3 Луб'янка. Але точно пам'ятаєте, що були озера? Так, так. Ну, він озеро казав. Справді, паралельно в цей час, за 15 кілометрів від Здвижівки, у вже добре знайомому нам селі Озера, з якого раніше й забрали Миколу Мороза, починають арештовувати інших цивільних. Зокрема, Михайла Гончара та Андрія Возненка. Дивлюся, стоять російські солдати і Андрій на колінах. Получається, він на колінах, без майки, без футболки, зовсім без нічого. Якісь там спортивні штани, по-моєму, були. Получається, автомат. Ззаді держав один росіянин, прямо у нього над головою ззаді. І їх там було чоловік, 4-5, десь так. Почали мене допрашувати по поводу геоданих. Є в мене така наколка, як в Андрія. Я кажу, ні, в мене такої наколки нема. Ти знаєш, що це за наколка? Я говорю, да не знаю, ОРЛ, кажу, що це за наколка? Каже, це наколка нацистів.
У жителя Озер Андрія Возненка, затриманого російськими силовиками, було на грудях татуювання у вигляді орла, яке він зробив ще в молодості. Разом із тим, окупанти, очевидно, вибили із Возненка зізнання про те, що він передавав одному із своїх друзів координати російської техніки в Озерах. Андрій сказав, я вам казав, що я здавав геодані Вані. От. І один із них автоматом, ще вспомнив, що один із них автоматом йому кончиком автоствола дав по голові, каже, мовчи, молчи, тебе ніхто не спрашиває. Він завжди ходив, Андрій, до Івана додому, і там нормальна зв'язь ловила, він ставав на лавочку із забора, він завжди йому скидував і потім балакав, де що і куди треба стріляти. Ну так, щоб попадало, я не бачив ні разу. І навіть не чув, щоб сюди десь прилітало, там, де Андрій казав. Хоча танк там стояв, і він був накритий. І вони вивели його з ворот і посадили в машину. Все, більше я нічого не можу. Це останнє, коли я бачив Андрія. 21 березня Андрія Возненка арештували та повезли в Здвижівку. Цим, найімовірніше, теж займалися підрозділи Красноярської Росгвардії. Перший день вони нічого не говорили. Я ще спрашивав, що ви, кажу, нас не допитуєте, що нічого. Ніхто про нас забули. Вони мені сказали, що вони поймали 4 чоловік, які, їм в першу чергу треба розібратися, а тоді вже з нами. Отаке вони нам сказали. Якщо б вони знайшли хоч що, то проти нас знайшли, вони б не говорили з нами. Він вже конкретно сказав, прийшов, даю вам 3 часа, а ви рішайте, хто з вас. Ми рішаємо, їм треба просто, щоб хтось був винуватий, вони сказали, ви рішайте, між собою. І все. Вони думали, може, яка людина знайдеться, це ж не те, що рішається, треба, щоб на себе вину взяв, щоб їм розказав щось. Для отчета, я думаю, їм так треба було. Я ж йому як сказав, кажу, як скажуть розстріляти, розстріляєш, він не мовчить. Їм одинаково, мабуть. Вони просто пешечки теж виконують свій приказ. І все залежить від командирів. Сказали б, вони б зробили. В цей час, неподалік сараю, де утримували полонених, один із місцевих побачив, як російські військові повезли у своїй автівці скрученого у багажнику чоловіка. Його потім завезли у маєток, де й знайдуть вбитими 5 чоловіків. Їхав УАЗик «Патріот». Він пролетів, піднялась курява, дим цей з-під колес. Остановився десь метрів 10-15 від нас. І назад здає. Я кажу дружині, стій, зараз буде щось говорити нам, казати. І остановився, під'їжджає, каже, виходить солдат русський. Каже, що ви ходите в комендантське время? Ми ж кажемо, що наче ж день, нема ж години, нічого. Каже, чого ви ходите? Кажу, йдемо по вещі, забрати треба з того місця, де ми перейшли. Каже, даю вам годину, щоб ви забрали свої речі і назад вернулися, бо будете так само, як показує рукою в бобіку, в нього там сидів пленний. Каже, даю вам годину, щоб ви туди і назад, бо будете як сидіти, як ти сидів у машині, зв'язаний. Хорошо, туди і назад. І це. Що ви побачили в машині? Зв'язаного чоловіка. Зв'язаний чоловік, скотчем перемотані глаза були в нього. І руки теж, бо він не мог ворушитися нормально, там щось крутився трошки. Ми коли верталися назад, вже, виходить, йшли по цій ж самій дорозі. І стояв цей самий УАЗик, «Патріот». Де ви його побачили? Ось прямо отут це стояв, біля цього будинку. Передом сюди, виходить. І солдат крутився біля нього. Виходить, що було всередині, я не бачив. Двері були трошки прикриті, а там далі не пускали нас. Я говорю, нас випустять чи не випустять.
Він говорить, буває випускають, буває не випускають. Я кажу, так можуть і порішити. Так, а один жмурик уже лежить під забором. Очевидно, це йшлося про ось цього чоловіка. Його особу ми не змогли встановити. Але цей закатований чоловік лежав справді біля паркану, і його тіло знаходилося подалі від інших закатованих. Очевидно, він став першим страченим із цієї групи цивільних. Ну, в годин 10 вечора, це можна сказати, вже ж зима, або ніч, або вечір, прийшов один із їх. Ми ж не бачимо, чи офіцер, чи простий солдат, сказав, що ми можемо бути свободні. Я задав питання, ну як свободні, держали стільки, ніхто. Ну, вони сказали, що знайшли виновних. Я задав питання, хто вони такі. Вони сказали, нацики. Вони сказали, що були з наколками. Ну, я не знаю, скількох людей наколки, але вони сказали, що були з наколками. А в їх як з наколками, значить, це людина вже нацик. Очевидно, це йшлося про іншого закатованого із того будинку, вже згаданого жителя села Озер Андрія Возненка. На його грудях було татуювання у вигляді орла. Очевидно, для російських військових, накачаних пропагандою, така дрібниця могла стати тригером для розправи над Возненком. Я розумів, що якщо Андрія спитали вже за геодані, і якщо вони сказали, що це нацистська наколка, то я розумів, що щось буде. Звісно, я з дружиною балакав, вона каже, це ми можемо його більше не побачити. Тому що вони кричали, що ми нацисти. Вони швидко збирались, дуже так. От я побачив, потім по воду підійшов, а що ви так швидко, бачу, кухню миють вони все. Яка ми уїжджаємо, це рано було десь 7:30 ранку, срочна команда, ми отсюди виїжджаємо. Вони виїхали останніми, звідси виїжджали. Втікаючи із Движівки, ОМОНівці лишили в дитсадку вдавано люб'язні прощальні повідомлення. Уважаемые преподаватели и дорогие ребята, простите, что доставили вам неудобства. Мы благодарны вам за возможность пожить в вашем садике. Спасибо. Желаем вам крепкого здоровья, успехов в учебе и на работе. Пусть все у вас будет хорошо. С благодарностью, бойцы ОМОН. Тут був календар, він на стіні висів. І вони, видно, коли зайшли і коли вони вийшли. Так я розумію, що це був командир, тому що прості б люди, вони б не... І окремий кабінет, Яке останнє число ви бачите? 29-те обведене кружочком, березень місяць. Каже, уїжджаємо, все, извините, говорить, ми вроде бы вам ничего плохого не сделали. – 16-та година десь. Це як вони пішли. І от ми прийшли посмотрети, що вони тут натворили. Будинок був розграблений, да. І гаражі були розграблені, все було розграблено. Тут бутилки з-під водки були русской, коньяк какой-то був, не помню, какой-то імпортний. У когось, видно, надибали. І десь от тут два перших тіла лежали. А от там далі ще два і ще один трохи далі був. Перебиті вони були дуже сильно. Нога зломана напополам, кістка торчала. Голови побиті. Та там і на шиї, як воно правильно називається, стромболезна полоса, или як. Душили їх, душили хто-то. Запитали їх до смерті і довольно, мабуть, за дня-два до їх відходу відсюди. Бо вони були дуже свіжі. 5 закатованих хлопців, молодих причому. Втікаючи з села в останніх числах березня 22-го року, російські військові залишили закатованими на цьому подвір'ї 5 цивільних чоловіків. 3 з них були жителями сусіднього із Движівкою села Озера: Микола Мороз, Андрій Возненко, Михайло Гончар
та ще 2 чоловіків, які лишаються неідентифікованими. Тригером для розправи російських окупантів над Миколою Морозом могло стати його ім'я по батькові. Скоріше всього, це отчество Адольфович. Яке в нього було отчество? Адольфович. Адольф. Батько був Адольф, звали його. На вашу думку, він знав про те, що тут відбувається? 100%. Звісно, знав. А як замполіт може не знати, який сюди приїжджає? Ну, якщо рахувати, що він далі вдома не ходить, ну, може, вони втайні запитали їх. Ну, це ж фантастика. Звісно, знав. Хто давав команду издеваться? Ну, это вопрос большой. А то, что он знал, это даже не обсуждается. Ми запитали і у командира Красноярського ОМОНу Сергія Казєєчева, хто ж віддав наказ про вбивство 5 цивільних. Алло, Сергей Викторович, здравствуйте. Спочатку у розмові він підтвердив свою особу, але одразу ж після нашого питання це заперечив. Проте ми впевнені, що говорили саме із Казєєчевим. Зокрема, його номер телефону пробивається через одну із телефонних книг як ОМОН Казєєчев Сергій Вікторович. Алло, Сергей Викторович, здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, почему были расстреляны 5 мужчин во дворе большого особняка в селе Сдвижевка Киевской области, где вы были так называемым комендантом? Казєєчев Сергей Викторович, полковник, командир Красноярского ОМОНа. Подождите, вы же только что сказали, что вы Сергей Викторович. Ми не знаємо, хто віддавав наказ та хто натискав на гачок. Але очевидно, що відповідальність за вбивство 5 цивільних чоловіків з Здвижівці можуть нести керівники російської окупаційної адміністрації в цьому селі. Євгеній Юрійович Золотарьов, заступник командира 98-ї дивізії по військово-політичній роботі, який називав себе у Здвижівці головним від російської армії. Сергій Вікторович Казєєчев, командир Красноярського ОМОНу, так званий комендант Здвижівки, а також ще один високопоставлений російський офіцер, якого жителі Здвижівки неодноразово бачили у компанії з Казєєчевим. Олег Васильович Потопальський, заступник начальника управління Росгвардії по Красноярському краю. Ми з Колею планували і майбутнє наше, а тут просто світ, яким ти жила, просто рушився в одну секунду. В Біблії написано, що людина сіє, те й вона пожне. Якою мірою вона міряє, такою мірою її Бог відміряє. Мороз, Микола, а по батькові? Адольфович. Вже стерлося. Вони шукали тут фашистів. Хоч тато його був в концлагері за часів Великої Вітчизняної війни, ще хлопцем молодим, він в концлагері був. Але, можливо, і прицепилися і до отчества. Їм що? Немає коханої людини, нема того світу, який був біля тебе, нема кому обняти, нема кому добре слово сказати, нема підтримки, нема людини, яка тебе любила, і ти одна, як в пустині. За понад місяць російської окупації в селі Здвижівка та її околицях були вбиті щонайменше 18 цивільних людей. Ще 2 лишаються безвісти зниклими. Когось розстріляли під час евакуації, когось стратили пострілом в голову, когось дострілювали ще живим, а когось закатували до смерті та застрелили. У їх тут, як ми були, ніхто і ніщо. Ніхто нас не питав, ні наше мнення, ні що. Сказав 3 часа даю, і все. А ти хоч хочеш, хоч признавайся, хоч не признавайся. Да, і все. Хто ми для їх?
Освободителі. Їх мать.